8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. До України надійде 500 000 доз вакцини проти коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на Фейсбук-сторінці. Препарат уже відвантажили з заводу-виробника в Індії. Спершу сироватку привезуть до Мумбаї, потім доправлять до України. Обіцяють, що під час транспортування будуть дотримані всі температурні вимоги. І нагадаю, вакцина, яку придбала Україна, спільна розробка Оксфордського університету та британсько-шведської компанії AstraZeneca, що має потужності для виробництва в Індії. Рекомендовано на ВООЗ для екстреного використання. Коронавірус не відступає. За попередню добу в Україні майже 4,5 тисячі нових заражень. І це попри те, що на вихідних зазвичай низький рівень тестування. 58 людей померли, 2,5 тисячі хворих ушпиталили. Найбільше підтверджених інфікувань ковідом на Прикарпатті, на Вінниччині і на Житомирщині. Критична ситуація на Івано-Франківщині. Ковідні стаціонари там заповнені майже на 100%. В області напередодні запрацювали 16 контрольно-пропускних пунктів. Там чергують поліцейські, медики, рятувальники та військові. Вони стежать за дотриманням карантинних норм у сфері пасажирських перевезень, перевіряють температуру, а за потреби і документи. У разі виявлення симптомів спрямовуватимуть до медзакладів. Один раз російські окупанти порушили режим тиші минулої доби. Зі снайперської зброї ворог здійснив кілька пострілів по українських позиціях неподалік Світлодарська. Бійці об'єднаних сил були змушені бити у відповідь. Через щоденні обстріли та снайперський вогонь у нашому війську від початку року вже 11 загиблих. Українські армійці не вірять в можливість перемир'я. Кажуть, противник не дотримується обіцянок і постійно влаштовує провокації. Спочатку вони працювали тільки зі стрілецької зброї та з крупнокаліберних кулеметів. Зараз вони почали застосовувати 120 міномети та 73 міліметри з СПГ по нам працювати. Також і АГСами працюють. 1500 снарядів знешкодили сапери в районі операції об'єднаних сил за попередній тиждень. Піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили понад 30 гектарів території в сірій зоні. І всі знайдені боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети передали для утилізації на спеціальному полігоні. Об'єднані сили продовжують відновлювати інфраструктуру Донбасу, допомагати місцевому населенню. Окуповані території Донбасу на межі екологічного лиха міжнародного масштабу. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков під час брифінгу для держав-членів ООН. Він нагадав, що в 1979-му на території шахти Юнком, яка зараз під контролем бойовиків, радянський уряд експериментував із підземними ядерними вибухами. Через це утворилася радіоактивна порожнина, з якої треба постійно відкачувати воду. Окупанти вже 3 роки цього не роблять, і радіація проникає до горизонтів питної води. Тому Україна попросила МАГАТЕ направити експертів для моніторингу зберігання радіоактивних матеріалів на окупованих територіях. Уже з березня в Україні почнеться індексація пенсій. Їх планують підвищити на 11%. Загалом цьогоріч Кабмін обіцяє 3 етапи перерахунку виплат. З квітня пенсіонерам, які продовжують працювати, сума залежатиме від зарплати і стажу. І з липня до 2600 гривень підвищать пенсію українцям, яким за 65 років. А тим, кому вже є 80, обіцяють платити 3340 гривень. Ще обіцяють щомісячні доплати людям старшим за 75-80 років по 400-500 гривень. А наприкінці року Кабмін запланував збільшити прожитковий мінімум. На Дніпропетровщині за ремонт даху в одній зі шкіл заплатили 4,5 мільйони гривень, а покрівля досі тече. Після лютневих опадів затопило майже всі класи на 2-му поверсі. Мокрі стіни і на 1-му. Школу довелося закрити, 500 дітей перевести до іншого закладу. Які шанси учнів повернутися, з'ясовували наші кореспонденти. Класи 2-ї новомосковської школи нагадують будівельний майданчик. Облущена стеля, обдерті шпалери – це наслідки лютневих опадів. Это класс моего ребенка, мы здесь учимся, и вот последний дождик, вздулись обои, все благополучненько так потекло хорошо. С той стороны еще мокрое пятно даже видно за шкафчиком. То есть, ну, такие вот последствия всего происходящего. Парадокс у тому, кажуть батьки, що в листопаді тільки-но капітально відремонтували дах школи. З міського бюджету на це витратили 4,5 мільйони гривень. Та й пішли перші сильні опади, і дах знову не витримав.
З покрівлі по стінах вода дісталась аж до класів першого поверху. Підрядник негайно прийшов, обслідував той стан, в якому знаходиться покрівля, ті місця, де відбулося протікання. Були прийняті негайні міри по усуненню цих недоліків. Наразі більша частина з них вже усунута. І тепер проводяться поточні такі косметичні ремонти. Вони на це пішли з легкістю. Там є смотрові окна, розумієте? А смотрові окна, коли зимою топиться, треба їх чуть-чуть приоткрити, тому що знизу йде тепло, зверху холод, і образовується конденсат. Зараз ми приоткрили, ще раз все задули, все затянули. Нічого не це, там все чисто, сухо. На час ремонту 500 учнів перевели до іншої школи. Потіснили молодші класи, та батьки проти такої зміни. По санітарним нормам там не оборудовані навіть туалетні кімнати. Там маленькі кабінки, які для младшої школи. А ютяться тепер старшокласники, у них уроки по 35 хвилин. Тобто батьки проти того, що дітям не даються повноцінне навчання. В управлінні освіти і батьків, і дітей просять почекати. Мовляв, зараз для дітей обрали найоптимальніший варіант. Інакше навчальний процес взагалі треба зупиняти. Поки не настане той момент, коли ми будемо 100% мати розуміння, що дітям абсолютно нічого не загрожує, їхньому безпеці і здоров'ю, то зрозуміло, що рішення про повернення в цю школу, в старшу школу, не буде прийняте. Наразі проводиться інструментальне обстеження приміщення. Завершити косметичний ремонт у класах планують вже наступного тижня. Усі витрати взяв на себе підрядник. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Львівщині двоє чоловіків загинули від вибуху гранати. Одна жінка в тяжкому стані. Це сталося напередодні в Дрогобичі біля під'їзду одного з будинків. Відомо, що загиблі товаришували і нещодавно разом повернулися з заробітків у Польщі. Вибух прогримів за кілька секунд після того, як один з чоловіків дістав гранату. Цей момент зафіксували камери спостереження. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Незвичну контрабанду намагалася ввести до України група китайців, які прилетіли з Куби. Пасажири намагалися пронести зеленим коридором повні валізи кубинських цигарок та гомеопатичних препаратів, зокрема ліки із отрути блакитного скорпіона. Загалом митники вилучили з забороненого товару на майже 5 мільйонів гривень. У Мексиці розбився літак із військовими. Авіатроща сталася невдовзі після злету. Загинули шестеро людей, всі, хто був на облаку. І схожа катастрофа трохи раніше сталася в Нігерії. Літак Збройних сил упав біля міжнародного аеропорту Абуджі. Загинули семеро. За словами очевидців, пілот зумів відвести повітряне судно від житлових кварталів. Воно впало на поле і повністю згоріло. Я була свідком того, як літак розбився. Я саме хотіла вийти з дому, коли побачила судно, що наближалося. Так, ніби воно мало приземлитися перед нашим комплексом. Я здивувалася, що це таке, але пілот просто боровся за порятунок літака. Двоє людей постраждали внаслідок авіаінциденту в Нідерландах. У повітрі спалахнув двигун вантажного літака, який прямував до Нью-Йорка. Уламки мотора упали в населеному пункті, пронизали автівку та дах одного з будинків. Травмовані пенсіонерка і дитина. Попри несправність, пілотові вдалося безпечно провести екстрену посадку на литовище. Аналогічний випадок стався у США. Там зайнявся двигун пасажирського літака. Його частини попадали в двори. Минулося без потерпілих. Авіаційна адміністрація розслідує інцидент, також розпочала перевірку справності усіх бортів такого типу. Ізраїльські правоохоронці шукають корабель, що спричинив екологічну катастрофу в Середземному морі. Майже 150 кілометрів берегової смуги забруднені нафтопродуктами. Чорні плями у воді та на узбережжі трапляються від Хайфи до Ашкелона. У заповіднику Гадор загинула риба, черепахи та інші морські мешканці. Під час прибирання пляжів кількох добровольців ушпиталили після вдихання випарів нафти. Тож влада закликала жителів триматися подалі від місць забруднення. За підрахунками Міністерства екології, для подолання збитків знадобляться десятиліття. Ну і наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.